І як опцію ви можете придбати запасне колесо до катку. Цей комплект включає все необхідне для заміни спущеного колеса на дорозі. Для заміни колеса більшості моделей виконуються, як правило, наступні кроки. По-перше, зупиніться на безпечній рівній ділянці та застосуйте паркувальні гальма. Переконайтеся, що автоматична коробка перемикання передач знаходиться в положенні паркінг, а механічна коробка перемикання передач – на першій передачі. Вимкніть двигун і увімкніть сигнал аварійної зупинки. Використовуйте аварійний трикутник та вдягніть світловідбиваючий жилет безпеки, якщо цього вимагає законодавство. Перегляньте інструкцію з експлуатації, щоб дізнатися, де у вашому транспортному засобі зберігається домкрат, як його використовувати і де розташовані точки підйому. Якщо колеса вашого автомобілю оснащені декоративними ковпаками, спочатку їх потрібно зняти, щоб дістатись до гайок коліс. Не намагайтеся зняти декоративні ковпаки руками. Для цього скористуйтеся загостреним кінцем ручки домкрату. Послабте колісні гайки на півоберта. Підійміть автомобіль за допомогою домкрату на необхідну висоту. Зніміть гайки та колесо. Покладіть колесо під транспортний засіб і встановіть запасне колесо. Закріпіть усі гайки колеса пальцями. Потім злегка затягніть гайки коліс ключем. Заберіть несправне колесо з-під транспортного засобу. Опустіть автомобіль за допомогою домкрату та заберіть його з-під авто. Перехресно підтягніть гайки коліс за допомогою ключа. Покладіть на місце домкрат, інструменти та несправне колесо. Перевірте тиск в шинах і якомога сильніше затягніть гайки коліс. Для отримання більш детальної інформації перегляньте інструкцію з експлуатації.